Зірки українського шоу-бізнесу, які втратили своїх дітей. Балерина Катерина Кухар досі зі сльозами на очах розповідає про те, як втратила первістка. У Прими почалися передчасні пологи, в результаті яких у малятка не відкрилися легені. На щастя, Кухар пізніше таки вдалося стати матір'ю. Зараз вона виховує двох дітей – сина і дочку. Боксер Денис Берінчик в ефірі «Танців зірками» розповів, що в 2018 році, якраз після закінчення проекту, його дружина повинна була народити, але у неї почалися передчасні пологи. Тоді малюк з'явився на світ живим, але вже через два тижні помер. Актриса Ольга Сумська втратила дитину на ранніх термінах вагітності, бо в той період у неї було багато роботи і вона дуже втомлювалася. Незважаючи на те, що пройшло вже багато років, Ольга звинувачує себе у тому, що їй не вдалося зберегти вагітність.